До нашої студії завітала Нателла Антонюк, волонтерка жіночого батальйону «Кікімора». Доброго вам ранку. Здравствуйте. Будемо сьогодні нашим глядачам, можливо, тим, які знають про ваш батальйон, або ті, які лише щойно почули про нього. Будемо про нього розповідати, зокрема, говорити також про волонтерство. Сам батальйон був заснований ще в 2014 році, так? Да, коли виникла потреба. Як відбулося це? Возникла потребность. Света и Белка, две девушки нашего батальона, которые самые активные. Светлана Таранова, известный теперь депутат. Они очень переживали за нашу страну и очень быстро развернули, обратились ко всем знакомым, ко всем друзьям и очень быстро развернули плетение сетей. Эти сети плелись тогда на обыкновенных рыбацких, порванных, гнилых, их сшивали. Ткань брали из секонд-хендов, кто-то свою одежду подходящего цвета приносил. Сами учились это делать методом проб и ошибок. Ну и в конечном итоге приглашали людей, люди приходить стали. Более 1000 человек прошло, ну, с разной помощью. Кроме сеток стали и вязать носки, и шить балаклавы, и трусы, и все, що потрібно, все, що потрібно, да. Я знаю, що до плетіння сіток ви також долучали навіть молоді, зокрема дітей, так? Ну, да, практически все школы города и область участвовали в плетении сеток. Приезжала наша девочка какая-то, которая умела это делать, плести, обучала, и детки плели с удовольствием и очень хорошо, и мы отправляли эти сети на войну. Я знаю, що у вашому батальйоні, хоча він і жіночий, але є все ж таки і чоловіки. Є. Як так сталося? Ну, во-первых, это мужья, которые, конечно, физическая мужская сила всегда нужна, плюс что-то привезти. Плюс есть ребята, которые плетут. Вот Влад у нас плетет с самого начала и продолжает. Вот сейчас, к сожалению, он от нас уехал в другой город, но все равно и там он общается. И к нам, когда приезжает, помогает всевозможно. Якщо зупинитися трішки на особистостях, то хто долучається до батальйону «Кікімора» взагалі? Можливо, якої професії люди долучаються? Абсолютно різні. Якої, може, категорії? Чи всіх приймаєте? Ми приймали всіх, але, звісно, залишилося небольшое кількість таких преданих людей, тому що у людей свої життя і якісь обов'язки і заботи. Зараз вже їх такої гострої потреби немає, так, саме в плетінні? Ну, якби, потребність в наших сітках все одно залишається, і ми все одно плетемо, але, так, вже такого кількості, такого вала, якби, цієї сітки вже не потрібно. И плюс еще уже сетки стали несколько другими. Если сначала мы учились, первый год, наверное, то теперь эта сетка стала практически профессиональной. У нее рисунок, у нее там, она предназначена для разного времени года, для города, для степи, для какой-то лесополосы. И это все разные сетки и разный рисунок. І знаю, що навіть на виставках до Дня міста так презентували також вже сітки, які можна назвати витвором мистецтва. Да, у нас є сітка, на якій сплетен герб України. У нас є така майстериця Тетяна, вона замечательна, може, по-моєму, любую картину сплести із сітки. Як щодо людей? От я зачепила, що сама ж вас збила з тим, що якої професії людей долучалися до батальйону? Які залишилися, які люди були з самого початку і до сьогодні? І підприємці, і художники, і пенсіонери просто, у яких є час і болить душа, і студенти. Ну, професія взагалі не грає ролі, ну, в смислі, ну, як ми зрозуміли, для людини. А прежде всего важно, как человек переживает за свою родину, за Украину. Вот те, кто переживают, вот те к нам и приходят. А это не имеет профессии. Взагалі, оцей жіночий батальйон «Кікімора» – це всеукраїнська, я б сказала, організація, тому що пунктів дуже багато по всій Україні. Да, это все украинское, это очень много. И вот сейчас награждали 80 с лишним организаций в разных городах, областях. В некоторых городах даже есть по две организации. Вот, и вот недавно наградили всех «Кікімор» почетными вот грамотами.
і наші також миколаївська організація асоціація ветеранів, да. Первый раз за 5,5 лет вот наградили нас в Николаеве, да, спасибо большое, что заметили. А я разумею так, что все одно вы больше не для винагороди працюете над цим, так? А больше все ж таки для того, чтобы допомогти. Нет, конечно, и никогда не было, это всегда было помочь, всегда сделать какой-то оберег. Вот, у меня была выставка Андрея Даниловича Антоника, он родился 15 октября, на день. И мы делали даже акцию, это было в 2014 году, вот как раз я и познакомилась с кикиморами, вот на тот момент я их нашла, и делали акцию, вот такой вот оберег плели, и горожане, проходя по Соборной улице, они долучались до этого плетения, ну и тоже как бы узнали. А як ви взагалі потрапили до цього батальйону? Так вот, вот таким же образом и потрапили. Началась война, и... Ну ви ж до цього ким працювали? Художником. І зараз художником, так? Просто це як додатково, так? Просто вот. Хочете. Вот. А так як мой свекор був таким вот патріотом, ну і плюс. І от вирішила, да, вот таку акцію зробити. Стала искати, где найти. Мені дали адрес, я познайомилася со Светой і Белкой. Они восприняли, ну, Света в основном восприняла это все скептически, война, а тут какая-то выставка непонятная, зачем это вообще. Я на тот момент не смогла, а вот Белка меня в тот момент поддержала, они показали, как плести, мы эту акцию провели, и после этого, вот уже 5 лет, как бы мы дружим, и я регулярно стараюсь ходить вот, по возможности. У нас все ходят по возможности, потому что, конечно, каждый день не получается. Вот, и вот до сих пор мы вместе, и люди, которые, чем я вообще несказанно рада, потому что... Так би я ніколи в житті не познайомилася з такими людьми, мабуть. Хотілося б сьогодні, в День Збройних Сил України, щоб ви трішки надихнули звичайних мешканців, які, можливо, планували або хотіли би кудись завітати, кудись долучитися до якоїсь волонтерської діяльності. Можливо, надихніть їх це зробити. Для того, щоб... Навіщо це потрібно? Навіщо це вам потрібно? Навіщо це їм потрібно? Навіщо це потрібно взагалі нашим військовослужбовцям? Ну, во-первых, нашим військовослужбовцам это потребно для того, что они понимают, больше, я думаю, в данный момент, они понимают, что все, что происходит, это не зря, что люди за них переживают и, соответственно, делают какую-то работу. Возможно, она уже не настолько нужна, но вот это ощущение, что о тебе заботятся, я думаю, это обязательно любому человеку надо. А когда такая тяжелая ситуация в стране, то особенно. А можно помогать кому угодно, можно помогать больным людям, можно помогать детям, можно помогать сиротам. Это потребность души. Что она дает? Невероятное счастье. Приятнее, когда ты помогаешь, нежели, наверное, тебе что-то дают. И вообще потребность, мне кажется, человека помогать, а не брать. Ну, если у вас есть такая потребность, то присоединяйтесь к любому волонтерскому движению. Или делайте это сами, будьте первым волонтером, придумайте какое-то что-то сами. Это тоже очень здорово. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми більше дізнавалися про волонтерський батальйон Кікімора. І, зокрема, в нашій студії була волонтерка Нателла Антонюк. Ще раз вам дуже дякую. Дякую, що ви розповіли нам більше, розподілилися своїми враженнями. Я переконана, що багатьох кого надихнули. Надихнули не просто сидіти на місці, а щось діяти або ж робити щось для того, щоб... І от буквально вчора ми відзначали День волонтера. Бажаю вам також наснаги, ще більше... Більше працювати над собою, але більше отримувати цих гарних, позитивних настроїв. Дякую вам!